Маковець, вулиця Суховоля, 19. Санаторій «Віктор». Екопарк. Кінопалац «Злата» запрошує. Перегляд наступних фільмів. Цілодобово, швидко, зручно, якісно. Обмінник 24 години на добу. Ви не обмежені в часі. Східниця Шевченка 63А. Ми робимо все, щоб вам було зручно. А у Кристовці два обмінника. Один на зупинці біля АТБ, другий на автостанції. І віднедавна в Бориславі. Площа Івана Франка 3А. Швидко, зручно, якісно. Обмін валют цілодобово. «Ескулап» – це новий рівень якості, професійний підхід та безпечний сервіс. «Ескулап» – це більше 500 спеціалізованих і загальноклінічних досліджень. Жорстка система контролю якості на всіх етапах. Дотримання заявлених термінів та зручність отримання результатів і впевненість у результаті. «Ескулап» – це найбільша західноукраїнська мережа маніпуляційних кабінетів. Точні аналізи для правильного діагнозу.